Українці, українки, бажаю здоров'я. Сьогодні був насичений день, день важливого спілкування, важливих зустрічей. Привітав журналістів з їх професійним святом. У час війни слово «свято» звучить дуже неприродньо, але саме в цей день щороку, 6 червня, звучать вітання для людей, від яких, безперечно, залежимо ми всі. Від інформації, яку вони поширюють, від швидкості, з якою вони працюють. Звичайно, цьогоріч не святкуємо, але все одно вітаємо, все одно відзначаємо внесок журналістів і журналісток України та усіх, від кого залежить робота засобів масової інформації, операторів, інженерів, редакторів, фотокорів, продюсерів та усіх, ще раз повторюю, без кого неможливий ефір та не працюватимуть сайти. Це люди, які тримають інформаційний фронт, і яким я вдячний за це від імені всіх нас, всіх українців. Нагородив сьогодні кореспондентів і медійників, які працюють на війні зараз. Вручив нагороди також і рідним тих, чиє життя забрала війна. 32 працівника ЗМІ загинули за час від 24 лютого. В цьому переліку різні біографії, різні персональні історії, і не тільки громадяни України. Сьогодні під час спеціальної церемонії в Офісі Президента згадали кожну з них. Вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Поінформував його про ситуацію на полі бою, про наші можливості і ключові поточні небезпеки, перш за все на Донбасі і у південних районах України. Вдячний прем'єр-міністру Борису Джонсону за повне розуміння наших потреб і за готовність надати Україні саме ту зброю, яка нам так необхідна, щоб захищати життя наших людей. Також говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Звичайно, про оборонну підтримку України. Це обов'язкова тема для кожних моїх переговорів. І я вдячний тим нашим партнерам, які діють швидко і не відкладають свої рішення. Я вдячний Польщі. Обговорили також з Анджеєм питання про статус кандидата для України. Це ключове політичне питання саме зараз. Очікуємо вже найближчими тижнями рішення Європейського Союзу щодо нашої заявки на кандидатство. Я вважаю, що це буде рішення не тільки про Україну, але і про весь європейський проєкт. Про те, чи є у нього майбутнє, як дійсно сильного об'єднання. Готуюсь до нової хвилі звернень та спілкування з політичними та експертними спільнотами світу саме для того, щоб гарантувати нашій державі ту підтримку, якої ми так потребуємо. Це постійний процес збереження уваги, і його не можна зупиняти ні на мить. І це стосується усіх. Насправді, кожна сучасна людина добре знає, як працюють засоби масової інформації. Тримати увагу на одній темі протягом довгого часу дуже складно. Щоб не зменшилась увага до України, до нашої боротьби за свободу. Кожен і кожна мають продовжувати говорити про те, що відбувається. Поширюйте, будь ласка, інформацію, підтримуйте наші потреби. Звичайно, в першу чергу це стосується журналістів. І сьогодні, до речі, я хочу побажати їм не замикатися тільки на внутрішньому українському контексті. Чим більше ви будете говорити про Україну у світі, тим швидше ми зможемо закінчити війну і звільнити нашу землю. Звичайно, це стосується і усіх представників держави та української політики. Працюйте заради нашої оборони у єдності і на повну силу. Але не забувайте, що бізнес, сфера культури і просто звичайні люди також можуть зробити немало для того, щоб Україна залишалась в топі глобальної уваги. Простий приклад. Сьогодні мені подарували поштові марки, які випустили в Іспанії на підтримку України. Здавалося б, що може змінити поштова марка, але це символ уваги до нашої боротьби, який побачать мільйони людей. Створювати такі символи, спонукати до створення таких символів, говорити про Україну і спонукати до розмов про Україну – це те, що допомагатиме нам у переговорах з представниками держав про конкретну важливу допомогу, яка
так необхідна сьогодні Україні. Наші герої не здають позиції в Сєвєродонецьку. У місті продовжуються запеклі вуличні бої. Лисичанськ, Слов'янськ, Бахмут, Святогір'я, Авдіївка, Курахове та інші напрямки російських ударів – це сьогодні найгарячіші точки протистояння. Російська армія намагається задіяти на Донбаському напрямку ще додаткові сили, але 103-й день і український Донбас стоїть міцно. Робимо все для оборони і на Запорізькому напрямку, на Миколаївському також. Я вдячний кожному і кожній, хто витримує тиск, потужний тиск окупантів і захищає нашу державу. 17 тисяч 864 учасника бойових дій відзначені державними нагородами України за час з 24 лютого. Це число на 100% демонструє, який масштаб героїзму нашого народу став відповіддю на повномасштабне вторгнення Росії. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших військових. 121 воїн відзначені нагородами, 32 із них посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні!